Вітання усім, хто долучився до прямого ефіру Києва ФМ. 10:29 на студійному годиннику. Ми, нагадую, в ефірі Києва ФМ та в ефірі телеканалу Київ. Ми працюємо у прямому ефірі. Ми завжди приймаємо ваші повідомлення на наш студійний вайбер і завжди таким чином комунікуємо з нашими слухачами. Ну і, звісно, від того телеглядачами. Номер нашого вайберу завжди незмінний 098-009-98-98. Мова сьогодні йтиметься за дуже цікаву, як на мене, громадську ініціативу. Ініціативу наших яка колег, називається? Яка називається «Розшукується депутат». Красиво маю. Дуже така так, цікава ініціатива. І для того, аби ті люди, які це все придумали, більш детально про це розповіли, більш популярно, ми їх запросили у гості і залюбки їх завжди зустрічаємо. Отже, у нас у гостях сьогодні аж цілих три людини. Це Олег Чеславський, журналіст громадського об'єднання «Укрмедіа», Артем Горбенко, засновник українського соціологічного порталу, і Сергій Куценко, журналіст «Укрмедіа». Ми вас всіх вітаємо. Доброго дня. У нас сьогодні буде така велика дискусія. Велика в нас. Причому в усіх сенсах. Шановні, давайте ми розпочнемо саме з вашої ініціативи «Розшукується депутат». Про що йдеться? Хто перший? Шановні, ви мали домовитися про це поза ефіром. У нас демократія. Ну, давайте так. Насправді, ініціатива у нас народилася в процесі такого брейнштормінгу, який ми проводили разом. І що нам було цікаво? По завершенню наших місцевих виборів ми зрозуміли, що дуже багато людей взагалі не знають, хто ці люди, яких ніби обрали в депутати. Або призначили. Більшість депутатів, ну, в Києві я не знаю таких випадків, але є депутати, за яких взагалі ніхто не проголосував. І в нас виникло питання. А можете уточнити, що про що йдеться? Що називається не проголосував? Не знали, кого обрали? Чи це просто сталенік? Чи як його, давайте назвемо якось по-інакшому? Згідно законодавства, яке прийняли нещодавно, зараз обираються депутати по партійним спискам. І деякі депутати, які займають там перші місця в списках, вони на своїх участках взагалі не обрали жодного голосу. Угу. І була як така... вони стали депутатами? Згідно партійних списків. Ну, це зрозуміло. Ну, якщо просто йдеться про те, що якщо є такі правила, то ну тут ми не можемо сказати, що за них не проголосували. Проголосували за чинними правилами. За партію. Проголосували ну, за партію. А це підтягнуло список. Точно. Тим паче, що так. Деякі люди, які йшли першими у списках, свідомо відмовилися від своїх посад, тому що вони, будучи депутатами, наприклад, Верховної Ради, вони свідомо розуміли, що вони не будуть депутатами Київської міської ради. Вони відмовлялися спочатку від списку. Як тільки були оголошені результати, для того, щоб підтягнути список виборів. Так, і отже, ми не знаємо, власне, і є такі випадки, коли люди навіть не знають, хто в них депутат по району. Як і що робити у цій ситуації? Ми зараз намагаємося зробити наступний крок від депутатів до громадян, від громадян до депутатів. Тому що більшість взагалі наших громадян не розуміє, що в них є обраний представник, ну, згідно законодавства, який повинен допомагати їм в будь-якому питанні. Вони взагалі перше, до кого повинні звертатися, це до депутата. А у нас же люди досі знають, що якщо є якась проблема, треба йти до царя. Якщо не до мера Києва, то можна до президента. Але ж є депутат. Це перша людина, до якої треба звернутися. У цієї людини є часи прийому, у цієї людини є телефон, у цієї людини є приймальня. І наше завдання показати, що, людоньки, у вас є депутат. Звертайтесь до нього, перш за все. Задача депутата – це представництво інтересів громади, від якої він був обраний. До речі, от я знаю, на прикладі Осокорків, там от за попереднього скликання, там був депутат місцевий, це там пан Гончаров, і був депутат, я так правильно розумію, з Верховної Ради, який так само відповідає за цей от район. І от він жодного разу не зустрівся зі своїми виборцями. Ми ж не можемо заставити того чи іншого депутата зустрітися з нами. Згідно закону, вони зобов'язані раз на рік хоча б звітувати перед виборцями. Згідно закону. Та проводити особисті прийоми. А що у нас парламентсько-президентська республіка, а не навпаки? Ну, тобто, в нас не президент головний, а все ж таки прем'єр-міністр. Але є деякі сумніви з цього приводу. Це дуже важке питання, це питання, мабуть, по-перше, до влади. Отже, і ми от зараз з вами у прямому ефірі одразу зрозуміли болючі точки. Проблему. Проблеми. І знаєте що? От можна я скажу? От цікаво тут ось що. Як саме змусити працювати депутата, якщо він навіть вже є обраний за законом? Але змусити його працювати не так, як записано у законі, а так, як це реально працює. От що цікаво.
Ну, по-перше, все, що ми можемо зробити, це зробити якийсь аналітичний зріз, провести статистичні заміри, показати, хто працює, хто ні. Ми можемо показати, що люди дійсно не знають, хто в них обраний депутат. Ми можемо показати, що є інструменти, як забрати права у цього депутата. Є, в принципі, по законодавству можливість зняти цього депутата. Але ж цим треба займатися. І наше завдання – показати людям, що взагалі ці інструменти існують. Ми під час акції будемо роздавати таку невеличку пам'ятку, де буде написано, які права є депутата, які права є у громадянина і яким чином вони можуть комунікувати. По кожному району там буде карта прийомів депутатів і телефони кожного з депутатів, щоб люди могли з ними комунікувати. Тобто наше завдання поки що, знаєте, пробудити людей, тому що більше взагалі не знає, що така інституція існує. Депутатська? Так. Прошу зазначити, що номера телефонів не особисто депутатів, а приймальні. Так, приймальні. О, це ж, до речі, також проблема, тому що, ну, а як додзвонитися, якщо ніхто не бере? Є депутат, якого немає ні приймальної, ні номеру телефону, взагалі нічого. Це перевіряв буквально вчора. Так, і хто це? Ну, відкрити таємницю. З нашого району, з Дарницького представник, але, ну, прізвище. Там, здається, Батьківщина. Округ Батьківщини, здається, це пан чи Слончак, я не пам'ятаю, хто. Опитування покаже. І Слончак. Бачите, от я і спалив контору. Добре, а повертаючись до вашої ініціативи, розкажіть, будь ласка. До речі, звертаюся до киян, обов'язково прийти на цю акцію і взяти участь в опитуванні, тому що важливо не тільки для депутатів, а для самих киян зрозуміти, в якому місці і в який час ми зараз знаходимося. Дуже дивно, але навіть депутати не знають своїх обов'язків, навіть депутати не знають, що вони мають робити. От цим опитуванням, цією акцією ми хочемо звернути в першу чергу увагу самих депутатів, що вони не тільки обранці, а вони і якраз такі люди, які покликані виконувати доручення виборців. У них є не тільки права, але й обов'язки. До киян я хочу звернути увагу, що ви не звертали увагу, коли вам депутати щось там кажуть, ви там на ви до нас звертаєтесь, а насправді, відповідно до чинного законодавства, там чітко прописано, що депутат зобов'язаний виконувати доручення виборців. І саме на слово сполучення доручення виборців чомусь жодний депутат не згадує. Тобто ми маємо звертатися, да, безумовно, ми можемо там звернутися, шановний, нешановний, але головне – доручення виборців. Що це таке? Коли збирається група киян там, чи виборців, складає доручення виборців і доручає депутату виконувати, а потім питає, а чи виконав, чи не виконав. Тобто це інструмент впливу. Про цей інструмент впливу ніхто не каже. І от наше завдання через таку акцію, да, привернути увагу, як депутатів, що вони мають виконувати доручення, так і киян, бо кияни дійсно не знають, до кого звертатись. От дивіться, в мене таке практичне запитання. Є депутат, якого принаймні хтось поставив для того, щоб він виконував чиїсь бізнес-інтереси. Правильно? Умовно. І такі депутати, звісно, що існують. Він просто лялька, яка виконує, знову ж таки, чиїсь команди. Ви йому кажете, от ви маєте приймати громадян. А він не те, що не вміє. Він взагалі, в нього немає навіть такої функції. Як його змусити щось робити, якщо в нього в функціоналі такого не існує? От, тобто, ваша ідея фантастична. Мене цікавить, як її просто покласти на українські реалії. Тобто, звісно, депутат має прислужувати народу. Утім, ми розуміємо, що депутати, цей процес працює трохи не так. Він трохи, з точки зору реальності, він не співпадає. Тому що депутат – це хазяїн, який зійнує тут, і він має набагато більше прав, ніж пересічні громадяни. Як його притягнути до пересічних громадян? Як їх поєднати, коли в реальності між ними прірва? Ну, насправді дуже просто все, тому що все ж таки приклад, він працює. І коли наша ініціатива буде займатися піаром тих депутатів, які працюють на людей і для людей, це одна справа. Коли наша ініціатива буде показувати інші приклади, це інша справа. І я вірю, що кияни дуже швидко розберуться, хто з 120 депутатів реально представляє інтереси киян і працює для киян, а хто ні. І вже наступні вибори, хоча до наступних виборів можна застосувати ще процедуру, вона дуже складна, відклику депутата, але це можна зробити. Так що давайте от зараз на прикладі, живому прикладі, наприклад, була колись ситуація у мене особисто, яма на дорозі, на одній з вулиць Шевченківського району. Яма на дорозі, Київавтодор
спихував, що це ділянка дороги Київтеплоенерго. Київтеплоенерго спихував, що це ділянка дороги Київавтодору. Я звернувся до Олега Гарягі, голови Шевченківського району, через Фейсбук, він мене забанив. Потім прийшов на ефір Віталій Кличко, ось у цій студії. Цю історію я йому переповів, один телефонний дзвінок, Олег Гаряга мене розбанив з Фейсбуку, і потім залатали дорогу буквально за там добу, хоча цій ямі було більше 3 місяців. Я не говорю, Олег Гаряга, дякую йому, що він хоч відреагував. Я дуже хочу його побачити вже давно в ефірі, втім поки що не приходить, але залюбки його побачимо, якщо він слухає цей ефір. І менше з тим, от бачите, тут ми були свідками ручного керування. Ручного керування, коли, якщо ти маєш змогу, як ви сказали, там або меру, або президенту поставити питання, воно швидко вирішується. В даному випадку, коли Київавтодор спихував на Київтеплоенерго, Київтеплоенерго на Київавтодор, надіслали окремі листи, депутат місцевий округу каже, що я нічого не можу вдіяти, я зробив звичайне депутатське звернення, що робити цим безнадійним людям, які просто хочуть, аби їх яму, їх борі просто залатали. Будь ласка, от ваш рецепт в даній ситуації. Повірте. Дозвольте російською. Да, будь ласка. Ёж птица гордая, пока не пнёш, не полетит. Ну це тому депутатів... було несподівано максимально. Да. Тому депутатів треба змушувати працювати, нагадувати їм про те, що в них є не тільки повноваження, а й обов'язки перед виборцями. Депутатські звернення, публічний осуд депутатів від громади. Це буде дуже рушійний механізм для того, щоб депутат задумався, чи хоче він проблем з, ну, мабуть, навіть зі своєю фракцією у Київраді, від того, що він нічого не робить та не реагує на звернення громадян. Чи більше публічність, з іншого боку, я хотів би звернути увагу на інше питання. Ви звернулися. Скільки інших таких людей, як ви, теж звернулися? Я певен, що мало. І, можливо, от я один. В цьому і питання. Немає і завдання якраз нашої ініціативи в тому, щоб пробудити людей. Ну, дивіться, вони розуміли, да, що Кличко один, Автодор один, але коли багато людей звертається, то тоді і Кличко буде реагувати швидше, і Автодор буде реагувати, і всі депутати почнуть працювати. Ну, теж ситуація щодо ям, щодо ось цих всіх звернень, знову ж таки реагування щодо резонансу, коли є громадський резонанс, але перед цим є громадська обізнаність. Як ви плануєте завдяки цьому проєкту додати обізнаності нашим громадянам, щоб все ж таки, ну, ми керували, а не депутати? Ну, по-перше, ми будемо роздавати матеріали, що дадуть можливість людям ознайомитися зі своїми правами та обов'язками депутатів. Вони будуть мати можливість знайти приймальні та номера телефонів приймалень депутатів та будуть знати, куди звертатися. Це перше. Друге, по висновкам нашої роботи, по проведеним дослідженням та описам, ми будемо створювати круглий стіл та, ну, мабуть, якісь поради чи, мабуть, якусь методичку, назвемо її таким чином, для громадян, як краще реагувати та що треба робити з нашими депутатами. От мене щодо цих депутатів, в мене є така думка. От дивіться, в нас є, наприклад, якась умовна, дуже популярна політична сила, і вона виграє завдяки тому, що є на її чолі лідер. Ну, наприклад, умовно, президент Зеленський. На його спині виїжджає фракція «Слуга народу», в якій безліч різних людей, від Дубінського до там якихось доволі притомних людей і доволі адекватних. Як тут бути? От ви кажете, ну, треба нам якось показати, що от депутата можна відкликати, якщо він не виконує свої функції. Але наступного разу за списком цей депутат повертається на своє місце, тому що він є частиною фракції, якою керує популярна людина, за яку голосують і за чию фракцію голосують. І, власне, ця людина знову повертається на свою посаду. Як бути тут? Тоді це питання до влади та керівника такої фракції та партії. Тому що якщо він свідомо бере людину, яку відкликали, або до якої є достатньо великі претензії з боку не певних кіл, а громади, це вже питання до нього. Чому він це робить? Ну, тут дуже важливий момент, що насправді у нас люди не вміють артикулювати свої проблеми. Взагалі, те, що перше ми робимо вже, я принаймні роблю 7 років, це я намагаюся допомогти людям показати, що проблеми, які залишаються на кухні, народжуються на кухні, вони там залишаються. Треба всі свої думки і проблеми артикулювати, виносити в прямий ефір. І за рамки Фейсбука. На жаль, Фейсбук – це теж невеличке, але болото.
Вибачте, ну люди не бачать, які живуть в Фейсбуці, не бачать світу поза межами Фейсбука і навпаки. Багато хто не знає про їх проблеми, які опублікує на сторінці однієї людини. Треба дійсно навчитися все це виносити на широкий простір для до широкого загалу. І друге, що дуже важливо зрозуміти, що ми не в одну особу обирали депутата, ми обирали їх. Є деякий колектив, треба знати своїх виборців, своїх людей, з якими ти живеш на цій території. Треба об'єднуватись і тільки разом вирішувати цю проблему. На жаль, це так працює. Іншого моменту, ну, не існує інструменту. Якщо ми вміємо об'єднатися і показати, що проблема існує, звернутися масово до депутата, вона вирішиться. Так само з вашим питанням. Ви звернулися один, і у нас, ну, не звертають увагу, одна людина, ну, забули. Був запит, забули. 10 людей. Вибачте, треба звертати 100 тисяч, ну вже ніяк. Політична пасивність нашої так. громади доводить до того, що депутати не реагують, тому що одна людина – це не сила. Якщо зібрати підписи там сотні під одним зверненням, тоді депутат буде дійсно реагувати. Ну і це от якраз ви правильно підмітили про пасивність людей. Це так само, повертаючись до питання, до вашого проєкту, який ви впроваджуєте. Ви розповіли про листівки, розкажіть про, можливо, є сайт, де можна ознайомитись. Можливо, знаєте, як портал «Слово і діло» не заради реклами. Але там дуже класна така колонка є «Правда і брехня», де ті чи інші політики збрехали чи сказали правду. Банально, просто, зрозуміло. Чи буде такий портал у вас? Можливо, є вже? Розкажіть, будь ласка. В планах є створити якусь платформу, але ми ще не визначилися з форматом цієї платформи. Можливо, ми будемо створювати цю платформу на базі сайту «Спільно». Це нова платформа комунікаційна. Я б тут хотів уточнити, які у вас, давайте так, які є вже перші кроки і які вже перші перемоги? Перемоги в чому? Ну от перемоги, власне, нас, там, наприклад, нас... є депутат номер один, який, от є шанс його відкликати, чи принаймні є мета його відкликати, чи вже є. От ми вже... знаємо, хто в нас двоєшник, ну, або, і на якого або... ми маємо звернути дуже прицільно звернути увагу. Ну, або громадяни вже усвідомили і зрозуміли, що той інший депутат, він не все робить, як треба. Ви знаєте, як це правильно зробити з точки зору журналістики, нам необхідно буде спочатку зібрати думку людей, і я думаю, що наступним кроком, десь, напевно, це буде вересень місяць, ми опитаємо всіх депутатів. Угу. Тобто до вересня програма буде розвиватися. Так, програма дуже тяжка, вона буде десь... 10 районів Києва, не так. По одній зустрічі в кожному районі, для того, щоб, по-перше, ми дати матеріали, для того, щоб зібрати думку громадян, для того, щоб зібрати дійсно якусь вибірку, треба на районі провести опитування хоча б 1200 респондентів. Ви готові, що депутати будуть вас дискредитувати? Так, звичайно. І як ви готові з цим боротися? Отвечу, опять-таки, на русском языке. Ой. Собака лає, твітер носить. А скажіть, будь ласка, у вас в вашу адресу критики не лунає? У нас лунає критика, коли як ми ставимо якісь ми живемо з цим у серці. Ну, дивіться, насправді у нас не стоїть завдання когось тупити, когось там вбити. Завдання зовсім інше – розбудити людей, пробудити депутатів, пробудити киян. Ви дуже правильно поставили питання щодо політичних баталій. Свого часу, дивлячись, трішки повернусь на цю кампанію, я сказав, що ми встановили партійну диктатуру в Києві. З цього треба починати. Але що робити наразі, коли ми встановили? Партійна диктатура, наразі в Києві киян нібито представляють 7 політичних партій, якщо не помиляюсь. Да? Ну, ми ж встановили з мовчазної згоди тих же самих киян. Що робити в цій ситуації? Спочатку кияни мають усвідомити, що саме за їх або відсутності на виборах, або присутності, або з огляду на те, що вони не звертають увагу на закон про вибори. Так от завдання якраз цього опитування, якраз щоб ми пробудили цю свідомість, щоб кияни самі вирішили, а що робити в нашому місті? А чи ми маємо мати одного мера, чи двох, або трьох, я не знаю. Є дуже велика трьох проблема. Мерів. Ну, один на лівому березі, інший на правому. По проблемі, яку ми повинні висвітлити, що депутату насправді в рамках діючого законодавства не потрібно взагалі нічого робити, тому що перемагає партія. Угу. Як депутат може робити все, що завгодно, бути найкращим депутатом,
депутатом на районі, і це ніяк не відобразиться на результатах виборів наступних місцевих. А якщо... потім за два місяці до виборів пофарбує лавочку. Ні, партія пофарбує. Партія. За рахунок комунальних служб взагалі. Так, і в нас, у партійні кольори. Втрачається взагалі важливість депутата. Ми цю людину не обирали, і вона працює чи ні, неважливо, партія перемагає. Угу. Як робити в даному випадку від депутату, я не знаю, чисто, щоб це проблема. От, наприклад, я депутат свого району, я намагаюся там попробувати всі лавочки, залатати всі ями, але я не перемагаю на виборах, тому що перемагає інша партія. А ще важний момент, друже. То, можливо, це питання взагалі до виборчого законодавства. Я ж про що і казав весь вечір. Ви натолкнули ще на одне питання, яке от ми обрали зараз 120 депутатів, подивіться, скільки з них піднімає питання самоврядування в місті Києві. Ноль. Прихильники жодний. Олександра Омельченка, а їх дуже мало. У нас до цього часу не прихильник створена Олександра Омельченка, і не, половина бувшої партії. І не почала діяти постійна комісія Київради з питань самоврядування. Шановні, давайте... А у нас дискусія, відкритий мікрофон. Ну, тому що ми перейшли до самого чуттєвого. Самоврядування в місті Києві, якого немає. І про це говорять всі експерти. Не тільки в Україні, а за кордоном. Тобто треба робити лише депутатів не більш про вільними, що... правильно? А? Тобто депутатів треба робити більш вільними і самостійними. Ми взагалі маємо придумати, що таке самоврядування, повернути. Місцеве самоврядування, коли місцевий депутат. Ми цю людину знаємо. Угу. Ми не можемо обирати людину, яку ми не знаємо. 100 людей обрали людину, яка проживає в них районі, що зробила для району. Це логічно. А коли цю людину нам спускають зверху, вона приїжджає з іншого міста, вибачте. Добре, якщо давайте банальне запитання. Угу. Якщо просто немає такої людини, от на місці немає людини, яка готова йти в депутати. Яка ви в це вірите? Я вірю, чесно. Я думаю, що чисто одиницьно. Я думаю, що є. Я особисто по районам, де навчався та жив, знаю, що Олесь Маляревич, він на Русанівці, це місцева людина. От я, до речі, теж про Маляревича подумав. От, він місцевий, і реально, зрозуміло. Ну, так, він на місці. Я чому я знаю, бо ми навчалися ще в одній школі. Коли я лише прийшов в школу, він вже випустився. Знаю, що його там безліч людей знає, там він просто як сусід. Але нема такого же. Але в іншому місці. Інших прикладів, Андрій Странніков ще так само, він на Березняках. Так, от щодо інших, я чесно кажу. Я перепрошую, друзі, ви вже по нашому питанню проходитесь. Залиште допитування. Я про те і кажу, це велика проблема. Тому що я, наприклад, зараз на Сокраках, я досі не знаю, жодної зустрічі не було з депутатом місцевим. А скільки депутатів у другому окрузі? Це Дарницький район був, мега-округ на виборах. Я не знаю, я знаю, що зараз округи ж збільшили, здається. В Києві було 14 округів на останніх виборах. 14 округів. Дарницький район був найбільшим округом, в межах Дарницького району зробили округ. 20 депутатів від Дарницького району, без прив'язки до місця. І ніхто нікого не знає. Без прив'язки до місця. Тобто усі 20 депутатів відповідають в весь Дарницький район. Можуть займатися чим завгодно. А приймальні деяких депутатів Дарницького району знаходяться взагалі не в Дарницькому районі. Наприклад, як приймальня колись була... Наприклад, на Мальдівах. Наприклад, була колись... Це дуже популярно. Колишнього депутата Київради Ігоря Мірошниченка знаходилась взагалі на Позняках. Угу. Десь в краю, хоча він відповідав за інший район. Наприклад, до речі, от ви запитали, чи є такі приклади? Ну, от, наприклад, уявімо якісь умовні Осокорки-Позняки. Це величезний район. Це Дарницький район все. Знову ж таки, так. Велетенський район, де здебільшого живуть приїжджі. Тобто люди приїжджають, вони знімають квартири, вони не мають київської прописки. Наскільки багато там місцевих, які готові, я піду в депутати, я чесний, і за мене мають голосувати тут місцеві, а не зрозуміло, скільки місцевих. Можливо, 40%, можливо, 60%. Ми навіть не знаємо, скільки. Ну, тобто, квартири там просто здаються в найм безкінечно. Як проблема Києва в те, що він дуже великий, це мегаполіс. Так, і 120 звісно. Депутатів на такий, на таке місто це дуже мало. Тому є питання повертання районних рад. Тому що це місцеві депутати, які відповідають за меншу кількість людей, по-перше, по-друге, прив'язати їх до певної території. Якщо депутат не має прив'язки, він не знає, перед ким їм відповідати, а виборці не знають, до кого йти. До кого звертатися? Якщо ти знаєш конкретно, що за ці от 5 вулиць відповідає цей депутат, ти до нього підеш. Mm-hmm. До нього підеш і скажеш все, що ти про нього думаєш, якщо він нічого не робить. А якщо немає такого депутата і їх 20 на район, до кого звертатися? До Бога.
Ну, ну, можливо, це як варіант вже. Найбільш працюючий в нашій країні. Я, кстати, хотів звернути вашу увагу на дуже цікавий інструмент, називається громадські ради. При. Добре, що ви не сказали піти у церкву, я вже приготувався. Громадські ради при органах влади. Ну, наприклад, при Дарницькій РДА, при там, Печерській, при Київській міської державної адміністрації. Так от дивіться, наскільки у нас відбувається імітація нібито громадянського суспільства. Громадські ради, да? Громадські ради як, без громади. Як потрапити в громадську раду? 35 членів громадської ради, їх може обрати лише 50 або 70 або навіть 40 киян. Угу. І потім оці 35 членів нібито представляють інтереси громади, громадськості, наприклад, Дарницького району. Перед владою району. От. Тобто це окрема тема, ми теж будемо проводити окреме дослідження. Провели, да. Провели опитування киян просто на вулиці на Хрещатику. У нас за дві години жоден киянин не знає, що існують громадські ради, жоден киянин не знає, навіщо вони існують, і чи треба взагалі до них звертатися. Просто до чого я кажу, що таке опитування потрібне, і потрібно дякую Артем, що приєднався, ми об'єднали наші зусилля, бо це справжній соціологічний портал, і дійсно, ми вже будемо не так, як нам там казали, а що ви, хто ви такі, що проводите опитування. От у нас науковці підключені, розроблене питання, і відповідно до от тих, як там статистичні похибки, щось таке от з наукової точки. Дивіться, у нас, друзі, у нас залишається 3 хвилини. Хвилинка, бо навіть якщо можна, трохи більше. Якщо так. Можна, дуже коротко. Дуже коротко. З цією інформацією, де зараз можна ознайомитися, можливо, після ефіру люди хочуть до вас звернутися, можливо, номер телефону, можливо, соціальні мережі. Наші сайти. Які саме? Озвучте. Називайте, будь ласка. USPLTD.org – це український соціологічний портал. Угу. А спільно.org – це громадський портал Києва. Супер, і там вся інформація є. І наші контактні дані, якщо така є необхідність. Навіть мої особисті номер телефону. Всі там. Дякую. Прекрасно. Дякую. Дякуємо дуже. Вам, Олег Числавський, Артем Горбенко та Сергій Куценко були у нашій студії. Говорили ми про громадську ініціативу. Розшукується депутат. Як киянам привернути увагу своїх депутатів? І як їх заставити їх, працювати? Повернути їх до приймалень і сказати, ану працюй ти, курво. І давай вже включайся в робочий процес. Скільки можна бути чиєюсь маріонеткою? Насправді дуже гарна, класна ініціатива. Люди мають знати свого депутата. Кияни мають знати, кого обирають, і мають знати, що депутат саме відповідає за чистоту, несе відповідальність за охайність, за чистоту, і саме від киян залежить майбутнє нашого Києва. Як гарно сказав. Красиво. Наче передвиборча реклама. Дякую дуже усім. 10:57 у Києві. Діма Білобров. Олег Борисов. І цей повтор цієї програми можете дивитися на YouTube-каналі телеканалу «Київ» і «Київ.ФМ». Дякую, що були разом із нами, і на все добре. Київ в голос.